Артем Ващеленко, голова експертно-громадської ради Миколаєва та Української асоціації центрів підтримки бізнесу, знає все, що стосується питань економіки, фінансів та бізнесу. Ольга Раку, заступниця директора Центру підтримки бізнесу, організаторка щорічної конференції «Жінки в бізнесі» в Миколаєві, експертка з фінансів та соціального підприємництва. Доброго вам ранку! Добрий ранок! Добрий ранок! Я так розумію, що щорічною конференцією вона стане от саме з цього року, так? Ну так, дійсно, це вже вдруге відбудеться конференція, яка присвячена саме жіночому підприємництву. І знаєте, мене питають, ну чим жіноче підприємництво відрізняється від чоловічого? Нічим не відрізняється. Але ж ми хочемо зробити наголос саме на тому, що жінка, вона дуже економічно активна і хотімо, ну, все ж таки надати додаткові можливості жінкам реалізуватися в бізнесі та показати тих жінок, які вже успішні в власній справі. В чому унікальність цієї події? Що там буде такого незвичайного? От якщо говорити в цілому про події, мені здається, це буде один із найбільш яскравих заходів, які Центр підтримки бізнесу організовував у 2019 році. Крім того, що ми змогли організувати надзвичайно сильний контент, тобто наповнення смислове цього заходу, ми також намагалися зробити дуже атмосферну подію для жінок, для того, щоб подарувати їм такий дуже гарний захід в цьому році. Для нас частина філософії взагалі це розвиток підприємництва, економічний розвиток, сприяння підприємництву в різних сферах і для різних верств населення, а підтримка саме бізнесу для жінок – це частина філософії Європейського банку реконструкції та розвитку, це наш партнер. Вже третій рік ми працюємо безпосередньо як партнер ЄБРР в Миколаївській та Херсонській областях. Тому минулого року ми розпочали цю традицію, ми відчули дуже сильний зворотній зв'язок, ми відчули багато такого попиту на саме от фокусування інтересу в цій сфері. Тому цей захід – це відповідь, і ми вже почуваємо, що це буде вже щорічним. У нас є вже в наших планах співпраці з нашими міжнародними колегами цей захід і на наступний рік. Тому ми вважаємо, що і саме для Миколаєва це теж дуже актуальна тема, і ми хотіли б, щоб в Миколаєві було більше успішних жінок, щоб бізнес, малий, середній бізнес в Миколаєві розвивався. Ми для цього приносимо знання, компетенції, ми привозимо цікавих спікерів, ми даємо можливість підприємцям спілкуватися між собою. В Миколаєві щорічно Центр підтримки бізнесу, наші партнери, ми проводимо вже більше 10 заходів кожного року, тому ну, в Миколаєві оця атмосфера бізнес-розвитку, мені здається, все ж таки нам вдається її організувати. Наскільки зараз ця тема є актуальною і чому отак хочеться жінок затягнути, я б сказала, в бізнес? Ой, слухайте, тут не затягнути. Тут жінки, зацікавити. Жінки, хоча хочуть, так, їй навпаки. Затягнуть в бізнес, бо ми запрошуємо і колег, ми запрошуємо і представників бізнесу долучитися до цієї події. Ще є ну, дуже короткий час зареєструватися. Дуже мало часу, так? 27-го, так? Так, це вже це завтра. Але ж тут ми покажемо вже успішні історії. Тих людей, хто вже реалізувався і хто несемо інформацію про Миколаїв, про можливості економіки Миколаєва вже по Україні і навіть за її меж. Ну, від себе я скажу, що такої потреби затягувати жінок немає, тому що насправді минулого року ми анонсували участь 60 жінок у бізнесі з Миколаєва, а їх було більше. Цього року ми анонсували 100 жінок, і вчора зранку ми вже закрили реєстраційну форму, тому що заявок на участь в даному заході набагато більше. От, і ми очікуємо, що все-таки захід розрахований на 100 людей, але по факту от, ми вже якби відчуваємо, що їх буде трохи більше. Тому в цьому плані жінки в бізнесі в Миколаєві, вони трохи більш активні, ніж все-таки чоловіча половина. Угу. Чи багато в Миколаєві бізнес-леді та, власне, де жінка може себе сьогодні проявити, де може себе реалізувати?
яких сферах? Жінок багато, ми це побачили по нашій, знову ж таки, реєстраційній формі, хоча ми добре це якби знали і раніше. Все-таки, виходячи з аналізу ринку все-таки ділової активності в Миколаєві, ми дійшли в висновку, що все-таки треба ставити трохи більший акцент на таку індустрію краси здоров'я, рестораторський бізнес, тому що все-таки там представниці жіночої половини, їх набагато більше. От, тим не менш, приємне здивування, і не те, що здивування, але взагалі такий огляд, те, що жінки в бізнесі, вони представлені абсолютно в цих сферах, коли ми говоримо про фінанси, інвестиції, навіть креативні індустрії. Тому, мені здається, ніяких обмежень немає. Єдине, можливо, там трохи менш відчувається, наприклад, жіноча участь в деяких більш таких важливих, не те, що важливих, а більш таких тяжких, можливо, там, специфічних. Наприклад, якщо ми говоримо про фізичних якихось, чи більше в якому сенсі? Як би там не було, ще є таке... Чи потрібно команду набрати? Ще є таке, знаєте, ну, хтось каже, що це не бізнес для жінок, а це там виключно чоловічі. Ні, так, ну, так вже сьогодні не є. І в Миколаєві дуже багато успішних жінок, які займаються, наприклад, працюють в сфері судної кораблебудування, жінки, які працюють в інженірингових компаніях, очолюють міжнародні інженірингові компанії, жінок, які працюють в підприємствах, пов'язаних з паливними матеріалами, жінок, які займаються в будівництвом, виробництвом електрообладнання. Ну, тобто сьогодні жінка є активною абсолютно на рівні з чоловіками. І, ну, по-перше, це загальний тренд світового розвитку. Так розвиваються сьогодні економічні відносини по всьому світу. Миколаїв – це не виключення. Тому, ну, для нас це логічне продовження той роботи, що Центр підтримки бізнесу в Миколаєві веде вже з 1998 року, 22-й рік поспіль. І тому в нас є це відчуття. Нам і нашим аналітикам вдається відстежувати ці тренди в розвитку підприємництва, в розвитку економіки Миколаївської області. Тому для нас це логічне продовження, але ж ми хотіли б акцентувати на цьому увагу і бізнес-спільноти, і взагалі суспільства. Хто така і, власне, яка вона сучасна бізнес-леді? Якими рисами має володіти для того, щоб їй і підпорядковувалися не лише жінки, а й чоловіки? Мені здається, жінки в цьому плані, вони дуже добре справляються і зараз, і така велика їм допомога не треба. Єдине, на чому ми хотіли поставити акцент і взагалі, і в рамках нашого івенту, окремим блоком ми будемо говорити про те, як залишатися успішною в різних сферах життя. Тому що все-таки, як би там не було, але крім бізнесу, крім ділової активності, на жінці апріорі більша відповідальність за все-таки створення якогось комфорту родинного. І тому буває трохи складно себе реалізувати повністю на 100% в обох сферах. Але мені здається, вони зараз вже дуже-дуже успішні. Єдине, для того, щоб вони не вигорали і продовжували залишатися в такому стані, ми ще раз проговоримо про те, от все-таки, як зберегти стан такої рівноваги, баланс, да, і для того, щоб продовжувати активно і успішно працювати і розвивати власний бізнес в Миколаєві. Ну і при тому ми ще будемо говорити, безумовно, про сучасні тенденції і про ті потреби, які актуальні для будь-якого бізнесу сьогодні. Це і використання цифрових технологій, це цифровий маркетинг, це просування на електронних ринках. Будемо говорити і про інвестиційну привабливість, про інструменти залучення інвестицій в будь-який бізнес, в незалежності, чи володіє або очолює цю компанію жінка або чоловік. Тобто ми хочемо в цьому заході зміксувати, по-перше, найактуальніші потреби будь-якого бізнесу і відповіді на ці питання, та можливість для миколаївських підприємців поспілкуватися, знайти партнерів, тобто ще частина – це нетворкінг. Ще раз скажу, що в Миколаєві
саме за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку, центром підтримки бізнесу, щорічно проводиться вже більш десятка івентів. Фактично кожного місяця відбувається один або дві бізнес-події. Тобто, для нас це така системна робота, бо точкові якісь там разово проведені заходи, вони не дають тої синергії, яку ми очікуємо. Того результату, так. І то, що ми хочемо принести в оцей от рух економічної активності нашого міста і Миколаївської області. Окрім спікерів, також заявлено, що буде родзинкою, стане родзинкою, це ексклюзивний показ етновбрання. Так? Так. Крім цього, взагалі, ми приготували ще багато інших сюрпризів, подарунків, таких родзинок нашого заходу, але в кінці ми проведемо показ етнобрання птаха. Знову ж таки, це буде таке, як дуже візуально гарне продовження і дуже атмосферне для них, тому що, знову ж таки, жінка, вона берегиня, вона повинна залишатися в такому стані душевної рівноваги для себе і, знову ж таки, залишатися красивою, тому, мені здається, дуже і дуже логічно ми завершимо наш івент в такому святковому, урочистому настрої. Знаєте, ми щиро віримо в те, що для бізнесу потрібно не лише бажання, але й натхнення. Тобто ми плануємо, що оця частина конференції – це буде ота, знаєте, родзинка натхнення для жінок, для чоловіків, бо ми плануємо, що це буде і на телебаченні, натхнення займатися бізнесом в різних сферах і бути успішним. Захід відбудеться 27 листопада. Наскільки я зрозуміла, що в принципі вже заявку подати не можна на участі, але наступного року можна буде вже наперед бронювати і собі планувати, так? Можемо ми. Ми зараз приймемо коротке рішення. Давайте ми нашим телеглядачам скажемо, що ми на 2 години ще відкриємо реєстрацію, бо фактично так, ми вже завершили, в нас по декілька чоловік на місце, але ж ми відкриємо реєстрацію, і я думаю, що у глядачів телеканалу Миколаїв з'явиться додаткова можливість доєднатися до цього заходу. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про конференцію «Жінки в бізнесі». Дізнавайтеся більше і, зокрема, слідкуйте за новинами у Фейсбуці.